Всім своїм колегам повертатися живими з виконання бойових завдань. Одним словом, як можна більше сухих рукавів. 99% пожежі надзвичайної ситуації – це все людський фактор, на жаль. На даний час нам, в принципі, все вистачає. Значить, техніка постійно оновлюється, парк оновлюється. Значить, на даний час діє іпотечна програма забезпечення житлом особового складу. На даний час вже придбано 27 квартир для наших рятувальників Державної іпотечної установи України. Значить, ще порядка 40 документів знаходяться на розгляді.